Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Хвалькувате курча. Едвард Антохін. Сиділа в сараї квочка з курчатами. Курчата були слухняні, лише одне неслухняне. «Не хочу я більше сидіти у тебе під крилом», – закричало курча квочці. Скочило і побігло геть. «Що ж робити? Не бігти ж за ним?» Поплакала квочка, посумувала та й перестала. Багато турбот у квочки. За годину повернулося неслухняне курча і говорить. «Нічого небезпечного на великому подвір'ї немає. Я сам найнебезпечніший з усіх!» І почало розповідати. «Побачив я на подвір'ї щура, величезного-величезного, сидить і зубами клацає. Перелякався?» – запитали курчата. «Я не перелякався, ні-ні, як підбіг та як тупнув ногою, щур зі страху язиком вдавився. Молодець!» – закричали брати. «Чи правда ти кажеш?» – запитала квочка курча. «Чесне пухнасте!» – відповіло курча і навіть крильце підняло. А насправді було так. Щур, якого побачило курча, сидів спійманий в пастці. І вдавився він не своїм власним язиком, а копченим, що висів для принади. «А далі, далі, що було?» – закричали курчата, які були в захваті від хоробрості брата. «Далі я побачив собаку, у 10 разів більшого за щура. Кинувся на мене собака, загавкав, волосся дибки стирчить, від люті землю риє. А ти, ну а що ж ти? А я його як довбнув. Він геть від мене, наче пух!» – говорить курча. «Тільки п'яти його я бачив!» «Герой!» – закричали курчата. «Чи ти правду говориш?» – запитала квочка курча. «Чесне пухнасте!» – і знову крильце підняло. А правда була в тім, що собака був у наморднику і утік тому, що його гукнув хазяїн. «Далі, далі розповідай!» У нестямі закричали курчата. «Що далі було?» «Далі йду, бачу, ведмідь!» Говорить курча. «Ого, думаю я, ось цей звір пострашніше!» Не став я чекати, підійшов та й дивлюся на ведмедя. А він на мене, не кліпаючи, дивиться. Не витримав мого погляду ведмідь, похитнувся та й впав на спину. «Не бий мене, каже, боюся!» Ну, пожалів я його, не зачепив. «Ой, чи правду ти кажеш?» – запитала квочка курча. «Чесне пухнасте!» – відповіло, і навіть крильце підняло. А правда була в тому, що ведмідь був іграшковий, і повалився він від вітру. «Ура!» – закричали курчата, і почали підкидати курча як молодця і героя. Але в цю мить поблизу пробігла миша. «Ах!» – закричало курча. «Що це за чудовисько?» – і покотилося з переляку на землю. «Ось бачиш, який ти брехунчик!» – промовила квочка. «І ось тобі покарання. Поки ти десь блукав, ми тут старанно вчились!» Вона вийняла малюночок. «Ми вивчили літеру, що на цій картинці з намальованою мишкою. Тому ніхто, крім тебе, миші не злякався!» Квочка гримнула на курчат, які надто голосно сміялися. «Не смійтеся з брата!» – промовила вона суворо. «Йому і без того соромно!» Тоді курча визнало, що воно збрехало. Вірніше сказати, не збрехало,
а розповіло лише одну половину правди. «Ага, половину правди», – сказала квочка. «А одна половина правди – погана річ. Півправди не краще за брехню. Повторіть усі. Півправди не краще за брехню», – повторили в один голос курчата. «Молодці!» – усміхнулася квочка. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.